Ну, як вам моя заставка? Я з нею мучився дето уже один день. Я повчив уроки і почав робити цю інтруху. Так що, давайте я вам все розкажу, що тут у мене є. По центру ви бачите Вальто Аоє. Тут написано надпись Боді. Тут у нас Кріпер. Лайк. І знаєте, що тут написано? Читайте. Ставте лайки. А тут що написано? Ось до тут. Підпишись. На Богдан 38. Тут у нас ще є Стів. Бонні. Гренні. Динаміт. І все таке. Це моя заставочка. Вона буде появлятися в кожному відосику. Так що, на мої старання, ставте лайки. І так, сьогодні у нас по арені, ви самі розумієте, що буде битва Бейблейд. Вибух Турбо. Да, взрыв Турбо. Короче, вчора ночью я грав в Бейблейд, просто, без съемки. І Форнеус, я починив, короче, драйвер, четверг, чи що, чи в середу. Да, в середу я починив драйвер, знаєте який? Отакий шариковий. Я його поставив Хазард Кірбеусу, як положено. А дивіться, що Форнеус зробив з Хазардом. Це жесть. Форнеус уничтожив Хазард Кірбеуса. Він уничтожив його. Дивіться. Помилуйтесь. Я, блін, удивився. Як? Як він мог уничтожити Хазард Кірбеуса? Як? Він уничтожив, тупо його уничтожив. Він його уничтожив. Драйвер я убираю, я не знаю, кому його поставити. Напишіть в коментарях, кому ж поставити цей драйвер. Оцього Хазарда я убрав. Він уже не буде сражатися, бо його вже не отремонтируєш. Він повністю уничтожений. І це, понімаєте, уничтожений Хазард. Це прям жесть повна. Форнеус його уничтожив. Бачите, який бей? Уничтожає беї. Да. І так, давайте зразимо кого. Предлагаю сделать битву. Nightmare Winner против. Legends Спригана. Я его беру. Сейчас начнется битва. Сейчас по стариночке. Пускалка, яку я буду запускать влево. И пускалка, яку я буду запускать вправо. Итак, сейчас мы начнем нашу битву Бейблейда. Сейчас пошумим. До 2 очков. Победил Nightmare Luinor. Снова ему одну жизнь. Кстати, Nightmare Luinor создается из 2 частей. И это... Ему дает строение такие хорошие. Да, да. Угу. Информация от Боди. Еще раз повторяю.
суботу і неділю не буде відосів. Бо в суботу у моєї бабушки завтра, бо зараз п'ятниця, днюха. І хто може писати поздравлення, так що да-да. І все. І лайкусики ставте, і підписуйтесь на канал мой. Давайте. І ми продовжуємо. СССР, СССР, ой. Пока. Не такі слабенькі, а такі от луйнорчика. Не такі особо... Такі, не такі особо і хороші. Так, наносяться, да. На чого вони такі? Я, якщо чесно, без поняття. Я ще не покушав, та ще й не поучив уроки. А зараз я сніму відео. І побіждає Nightmare Luinor. Я його, може, ночі залю, чи поучу уроки. Покушую, повчу уроки, потім я його почну заливати на YouTube. І так, побідив Nightmare Luinor. Так що давайте Nightmare буде з кимось ще сражатися, бо він побідив Legends Прігана. Самого Legends Прігана. Понімаєте це? Тепер битва. Хороша битва. Знаєте, яка? Знаєте? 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 Не знаєте. Ви не знаєте, яка зараз буде бітва. Взагалі, я не знаю. Ну, ви ще не знаєте. Не знаєте. Не знаєте. Буді Лонгінос проти Дед Хедіса. З Ренкою. І так, зараз почнемо. Перший запускатися буде у нас Дед Хедіс. Дедушка Хедіс. А вторим Блоді Лонгінос. Зараз ви побачили мій потолок. Естественно, бо Луйнор влетів прям у телефон. Не просто вилетів, а влетів. І дивіться, він ще й розлетівся. Я зараз поставлю на паузу, і ми продовжуємо. І ми продовжуємо. Луйнор тоді вилетів. Просто тупо вилетів. Так що це нам не мішає продовжити битву. Знову. Ну, битва до двох очков. Тепер Бейблейд я знімаю частенько. Так що... Заходьте на канал швидко і дивіться мої відосики. Хто їх ще не побачив? Що, опять? Якась це прям взривна вилітаюча битва. Тепер ніхто не получає очко. І тоді ще ніхто не получив очко. Да. Давай, доставайся, Дед Хедіс. Все, достав. Це як... Давайте останній раунд зіграємо. Якщо вони знову повилітають, то я їм не знаю, що зіграю. Ви це бачили? Рамка дріфтила. Дед Хедіс норм. О! Хорош! Пошла жара. І побіждає хто? Давайте швидко. Дед Хедіс побідив. Дед Хедіс, мабуть, як Фенікс. Получше. Все, Блоді Луйнор проіграв. Він ще раз не зможе зіграти. Проіграв він, все, проіграв. Нічого не можу зробити, все. Проіграв так проіграв. Так не проігрує. І ви зараз питаєте,
А что это я сейчас сделаю, что аж арена похилилась? Раму достаю. Дивіться сюди. Рамка надіта. Над Хедісом. І так, давайте... О! Я придумав битву. Дивіться. Еволюціонуючийся саламандр. Я вам просто поставив деталі з-під саламандри. І дивіться, який він став. Зараз ви побачите його. Всій красі. Отак. І Хел Саламандр зараз буде сражатися. Знаєте проти кого? Против Ревайп Фенікса. Хел Саламандр проти Ревайп Фенікса. Хто ж з них сильніше? Фенікс і Саламандр. Да. Я вже почав битву. Не здержався. Отак класно битва вийшла. А я в атаку переключився. Ну це нічого. Якщо Фенікс виграє, то виграє. Саламандр проіграє, значить проіграє. Проіграв Хел Саламандр. Жалко. Хел Саламандр. Но побіг Ревайп Фенікс. Да. Все дуже погано видно. Отак. Отак. Нормально. Тепер Екскалюс проти. Это Гелеса? О, давайте сейчас тройную сделаем битву. Это Хелес, Экскалиус и Вінінг Валькірія. Знаете, першого, кого мы запустим, це буде... Першим, кого мы запустим, да. Першим, кого мы запустим, це буде Зет Ахилес. Другим. Экскалиус. Третьим. Вінінг Валькірія. С ринга. Победил Экскалиус. Теперь сейчас мы решим, кто сильнее, Ахиллес или Валтрек. Сейчас мы это узнаем. Раз и навсегда. Кто же сильнее, Валтрек и Ахиллес? Зараз у нас така битвочка, бритвочка, не знаю, чого я так сказав. Він Валькірія побідив. Знаєте, що ви там валяєте? Ви не знаєте, а я знаю. Точно не знаєте. Це болт. Болт-волт. Бо це от Волтреєка. Ну, Ахиллес не проходить, бо він проіграв Вінінг Валькірії. То що він? Вінінг Валькірії не мог, не смог побідити. А як? Він ж побіждав його. Ну, ладно. Так. Тепер Арчір Гіркулес проти... Шадоу Аматеріуса і Вась Леопарда. Отак от. Так, беремо для начала пускалки. Ой, одну пускалку. Запускаємо першого Арчір Геркулеса. Другого. Вась Леопарда. Третього. Шадоу Аматеріуса. І все.
Васик проиграл, продул битву. Ничья. Проигравший. Сейчас мы решим раз и навсегда, кто ж сильнее, Шотов Аматериус или Арчер Геркулес. Аматеріус його так сильно побив. Ну, а йому це не помогло чогось. Він все одно проіграв. А Геркулес проходить далі, бо він побідив. І це дуже хорошо. Аматеріус проіграв. Це печально. І так. То, що там ще в нас залишився. О, я придумав битву. Битва... Новая бритва. Ой. Шторм Спріган. Це буде тройна битва. Шторм Спріган буде битися. Холі Хорус тут буде битися. І Емперор Форнеус буде битися. Отак. Зараз вони всі троє будуть битися. Не на життя, а на смерть. Я пошутив. Уничтожатель блейдов против. Чувак обычных блейдов. Який вже не хоче запускатися на арену. Ви знаєте, що їх де? Перезапустим, бо Хорусуд не хоче пускатися. Чого? А, тут я знаю. Ну ви що, не здіваєтесь? Я ж хочу, блін, зробити хорошу битву, а він, блін, вилетів, як на зло. Хоросуд, Хоросуд, що ти вилітаєш? За нього щось відео придеться. Спріган. Блін. Давайте ще раз зіграємо. Ще раз цю битву повторимо. Арену я обрав, тому що треба було железку достати. А тепер силовий диск треба достати. Я його достав. І так. Переігровка. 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 А тепер. Все ж як не підділить, принаймні заб'є когось. Если не фиг делать, то как делать? Зрыв финиш! Еще один взрывный финиш! Парнеус двух взорвал! Так что все! Поцики! Победим Эмпера Форнеус! Вот такие вот поцики! Четкие! Итак! Тепер зараз ми узнаємо, хто ж сильніший, Хорусуд або Спрайзен. Спріган або Хорусудик. Одного очка. Але хто ж з них сильніший? Зараз ми узнаємо.
Точно. И побеждает Шторм Сприган. Ган. Шторм Сприган. Ган. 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 Да. На что мы не так делать, я не знаю. Я вообще не знаю, чего я так сделал. Генезис Валькирия против... Ой. Эви Перчика. Кстати, Эви Перо мой первый бей. Кто не знал, да. И мой самый первый бейблейд. Я его помню. До сих пор. Эволюция против магии. Добавить, но не получилось. Пана запустился. Да. И победил Генезис Валькирия. Вальтриек победил. Победил Вальтриек. Вальтриек победил. Вальтриек, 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 Вальтриек. Да. Так, кто у меня еще остався? Гейст Фуфнир против Зетахелеса. Да, Зетахелес проиграл, но все-таки, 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 хай будет, Петр. Я только запустил. Я ж только запустить хотел. А он разлетелся. По всей комнате. Ого. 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 Блін, ставлю на паузу, щоб вам не було скучно. Відлоги. Я знайшов зетахілесові запчасті. Я їх всіх пособирав. Вони були всі розбросані по комнаті. По-перше. І во-вторых, ця битва якась була неудачна, бо Ахілес прям напрыгнув на гіст Фафнера. А Фафнер его делку взорве. Короче, в запуск. О! Даже на битву похоже. Не то, что то. Так можно похилить. Бо... Вот так. Что я могу сказать? Ахиллес проиграл, но все равно нормально. И Спешник победил. Ну, думаю, на этом можно уже заканчивать. Видосик. Так что... ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Знизу есть кнопочка, это как раз написано подписаться, або подпишись. И не забывайте писать комментарии. И всем адьос, мои друзья и подписчики.